Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити Wingscape. Ось такий напис, який буде зверху мати рівну таку поверхню, горизонтальну, а низ буде ось такий закруглений. Такий має бути вид. І я вам покажу три методи, як це змінювати. Так, що нам потрібно? Беремо інструмент текст і пишемо напис Inkscape. Так, Inkscape. Нам треба його перевести в контур, в криві. Для цього ми робимо Pass, Object Pass. І тепер у нас це вже не текст, а векторний файл. Щоб подивитися, точно він векторний чи ні, ми беремо інструмент редагування вузлів, і ми бачимо, що наш текст, він такий з точок. Так, і тепер нам треба що зробити? Нам треба взяти інструмент малювати прямокутник, зверху справа активувати інструмент прилипання, і коли ми підведемо до верхнього лівого кута, то ми бачимо, як тут такий хрест. І от звідси беремо і малюємо, і до нижнього правого кута. Так, тепер нам що треба зробити? Цей прямокутник нам заливку треба убрати. Переходимо в меню «Заливка, обводка». Перша оця вкладка «Fleet» – це заливка. Ми її вимикаємо, а строк ми її активуємо. І у нас, бачите, з'явилась така обводка. Так, і в принципі у нас слово знаходиться всередині цього прямокутника. Так, і тепер що нам треба зробити? Нам треба взяти інструмент редагування вузлів. Так, прилипання можна вимкнути. Виділяємо наш оцей прямокутник. Так, команду Pass, Object Pass. І тепер беремо, підводимо до нижньої оцієї грані, нижньої частини. І отак от приблизно посередині вигибаємо. Десь отак. Так, і оце буде у нас те, з чим ми будемо працювати. І тепер давайте переходимо. Першим у нас буде, ми будемо, забув сказати, будемо застосовувати контурні ефекти. Тому перший контурний ефект нам допоможе, це Lattice Deformation. Так, натискаємо на наше слово. І коли воно виділено, переходимо в меню Pass. Так, зараз. Pass Effect внизу. І у нас відкривається справа ось таке меню. І ми, в принципі, можемо або знайти ось тут, або писати сюди, починати. Давайте Lattice. І ми бачимо, що у нас є ось це. Ну, це ефект, контурний ефект. Натискаємо на нього. Так, і в принципі можемо вже працювати. Для того, щоб працювати, нам треба виділити слово і натиснути на інструмент редагування вузлів. Так, як ми бачимо, у нас з'явилася така сітка. Сітка. І у нас є знизу 5 білих точок. Ось одна, друга, третя посередині, четверта і п'ята. І те ж саме є зверху і по бокам. Нам потрібна сама нижня, яка посередині. Натискаємо Ctrl і утримуємо. Це для того, щоб ми піднімали строго по вертикалі. І от коли ми навели на оцю середню нижню точку, цю білу,
нажали і утримуємо Ctrl, ми тягнемо самий верх до оцього контуру. Так, активуємо, забув сказати, що треба активувати прилипання. І тепер нам треба кожну літеру дотягнути до ось цього контуру чорного. Так, ось беремо, наприклад, з першої літери І, беремо цю кнопку, точніше цю точку наводимо, натискаємо Ctrl і підтягуємо, і воно прилипло. І робимо так з кожною точкою у всіх літерах. Так, не завжди воно може... Дивимось на глаз, що якщо підняти оцю точку до цієї лінії, до цього контуру, то бачите, літера виявилась трошки зверху. Тому ми дивимося, як кажуть, наочно, щоб саме літера була на перетині цього контуру. Так. Не забуваємо, що коли верх піднімаємо, то Ctrl натискаємо і утримуємо, щоб у нас рівно по вертикалі це все піднімалось. Так. Так, тут трохи поки не трогаємо. Так, тут треба доробимо потім. Поки беремо ті літери, які треба піднімати вверх. Ті, що треба вниз опускати, ми потім зробимо. Так, піднімаємо праву частину, ліву. Так. І залишилась оця одна. Так, піднімаємо. І тепер ми бачимо, що у нас оцей контур, він закруглений, тому нам треба підняти і ось оцю точку, щоб у нас нижня частина букви Є була якби паралельно цьому контуру нижньому. Так, в принципі, все. Що тепер робимо? Виділяємо наше слово і застосовуємо пас, Object to Pass. Так. І тепер можна взяти. Так, хвилиночку. Беремо. Давайте зробимо так. Виділяємо ось у ці всі точки. Так, воно щось викривлює. Якщо у вас буде таке саме, що викривлює, треба те, що ми виділили, нажати ось зверху, ось оцей параметр інструменту редагування вузлів. І після цього повинно бути все гаразд. Так. І тепер, що я казав, ту частину літеру, яку треба вниз, то ми вже застосовуємо вже без цього контурного ефекту, а тоді, як перевели ми наше слово в пас, Object to Pass. Так. Вниз потягнули. Ну і в принципі, так, і на літері К також треба ось так вниз. Так, все. Тепер ми можемо витягти це слово. Цей контур нам вже не потрібен. І ми викривили першим способом наше слово. Так, переходимо до другого контурного ефекту. Це Envelope Deformation. Так само виділяємо наше слово. Переходимо Pass. Pass Effect. І ось сюди пишемо Envelope. Так, і ось бачите, у нас є два варіанти, Envelope Deformation і
перспектив. Перспектив envelope. Беремо перший. Так, і коли я його вибрав, бачите, у нас буква S, літера S, трошки так змінилася. Нічого страшного, вона потім стане на своє місце. Як працює цей інструмент? Тут є, от коли ми будемо працювати, то тут є на вибір. Верх, тобто коли ми його натиснули, у нас, бачите, з'явилася дві точки зверху і пряма лінія. Потім right, це права частина, з правою частиною можна працювати. Нам потрібно працювати з нижньою, тобто ми будемо вигинати знизу, тому нам потрібна нижня. Bottom bend pass. Так, активуємо. Як ми бачимо, у нас активувалася нижня частина нашого контуру. І тепер що нам треба робити? Беремо, от дві точки активувались і з'явилася така лінія. От нам треба підвести інструмент редагування вузлів до цієї лінії. І коли вона перетинається, то ви бачите, такий якби хрестик з'являється, приціл. Натискаємо на Ctrl для того, щоб піднімати строго по вертикалі. І тягнемо вверх. Так, потягнули вверх. Ну, в принципі, у нас вже все стало як потрібно. Ось це ми потім вже доробимо. Так, доробимо. Що ще б я зробив? Я б ще взяв би... В принципі, з цим інструментом, в принципі, все. Ми беремо, переводимо наше слово pass, object to pass. Так, контурний ефект, він відключився. І тепер нам треба, коли прилипання у нас активоване, з кожною літерою попрацювати, щоб вона була по контуру. Так, підтягуємо вниз цю кожну точку, вверх до перетину з нашим контуром. І так працюємо з кожною частиною літери. Тут трошки вниз. Ага, тут їх з'явилося дві, тому виділяємо, беремо пас. Ні, вибачаюсь, натискаємо на ось цей, як я вже казав, попередньому варіанті, на ось цей перший варіант, перший параметр цей. Так, і щось воно стало ось таке. Тоді давайте його закруглимо. Ні. Так, давайте Ctrl-Z повертаємо, як було. Так, що нам потрібно зробити? Давайте виділимо ось оці точки. Так, і щоб же ж букву літеру А не зачепити. Так, гаразд. Зачепимо літеру А. Але натиснемо Shift і клацнемо на оцій точці, і ми її деактивуємо. Так, тепер, коли у нас всі ці точки виділені, беремо, наприклад, давайте прилипання вимкнемо, беремо за ось цю, натискаємо Ctrl і тягнемо вниз. Так, є. Так, тепер знову вмикаємо прилипання, беремо нижню частину літери А і кожну точку до нашого контуру. Так, тут трішечки підняти. І остання буква Є. Так, і тут також нижню частину літери Є можна підняти вверх. Ось так. І оціми важелями ми викривлюємо так, як нам потрібно, щоб було плюс-мінус
рівна поверхня. Так, і що б я в цьому варіанті... Ага, дивіться, літера А, ліва частина, вона вийшла за межі нашого контуру, тому ми беремо, коли ми перетинаємось інструментом редагування вузлів з цією викривленою частиною, то ми беремо і підтягуємо до нашого контуру. І він автоматично, коли прилипання включено буде, він туди стане рівно по контуру. Так, і я б ще підняв би ось ці нижні частини, літер C і S. Так, ось так виділяємо їх і трішечки піднімаємо. Ось так. Так, ну, в принципі, також у нас щось вийшло. Так, і останній у нас перспектив envelope. Також виділяємо наше слово. Переходимо pass, pass effect. І ось тут в полі пошуку пишемо per. Перші три слова, три букви, три літери. Так, і ось тут вибираємо перспектив envelope. Як працювати з цим ефектом? Для того, щоб з ним працювати, якщо ми візьмемо інструмент редагування вузлів, так, якщо подивитися, то з'являються по периметру білі такі точки. І от саме вони викривлюють так, як нам потрібно. Але у нас не вийде викривити це все слово саме цим ефектом, тому нам потрібно працювати з кожною літерою окремо. Для цього, коли ми виділили слово, нам потрібно перейти в меню Pass, Split Pass. Так, щось не те у нас вийшло. Так, спочатку, напевно, знаєте, що треба нам було зробити. Так, видалимо наш оцей ефект. І саме тепер зробимо розгрупування наших букв. Pass, Split Pass. Ось у нас кожна літера, як ви бачите, стала окрема. І ось тепер для кожної літери нам треба застосувати оцей ефект перспектив envelope. Трошки воно буде довше, тому що для кожної літери нам потрібно це робити. Ну, але так треба працювати в цьому варіанті. Так, ми виділяємо нашу першу літеру, pass, pass effect. І отут можна в списку вибрати ось перспектив envelope. І так робимо з кожною літерою. Так, все, тепер у нас кожна літера, до кожної літери застосувався цей ефект. І тепер, коли прилипання у нас включено, вимкнено, беремо інструмент редагування вузлів. Так, виділяємо нашу першу літеру. І як бачимо, з'явилися ось ці білі точки, які були спочатку, коли ми до слова застосували, вони були по самим краям слова. Тепер вони по краям нашої літери. Беремо, натискаємо Ctrl і утримуємо, і тягнемо вверх. Так. І те ж саме робимо з кожною літерою. У нас білі точки по краям букви, літери. І тягнемо до перетину нашого контуру.
Так, трохи не те, але треба було ось цю. Так, ну, в принципі, все. Переводимо. Так, давайте тепер всі літери виділимо. Ctrl-G. Згрупували. Так, вимикаємо прилипання. І дивимось на результати. В принципі, в плюс-мінус вони однакові. А там вже дивіться самі, який вам більше сподобався. Але всі вони нам допомогли зробити ось такий текст з знизу вигнутим таким полуколом. Так, тому якщо вам цей урок сподобався, то тисніть на вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, поширюйте це відео. Чекайте нові уроки, нові арти. І до нових зустрічей, до майбутньої перемоги. Молимось за Україну, молимось за ЗСУ, молимось за нашу майбутню перемогу. Всім до перемоги!